Окуповані під час повномасштабного вторгнення Росії міста Луганщини, Лисичанськ, Северодонецьк та Рубіжне у Кремлі віддали під опіку Татарстану. Наступаючи, російська армія використовувала тактику випаленої землі. Тому й сьогодні під час показових сюжетів навіть майстерним пропагандистам не вдається приховати тотальне знищення цих міст. Отак от виглядить стара частина міста в середньому. Тобто нічого не залишилось абсолютно. І сучасні будинки. От технікум за моєю спиною. Спустя рік. Осталось 6 домів. Повністю згоріли, стоять одні стіни, без штукатурки, без нічого. Тут ще одна жінка з моєго району. Наші два дома ближче к красителю. Кругом одні снаряди витаскували. Квартира розбита, непригодна для жилья, ні забора, ні туалета. Відібравши у мешканців Луганщини спокійне життя у власних оселях з благами цивілізації, як то світло, тепло, вода та каналізація у квартирах, тепер росіяни все це показово повертають. Щоправда, не всім і не скрізь, але обов'язково за присутності телекамер. Ось, наприклад, кілька фур із шкарпетками та спортивним інвентарем. А ось так виглядає допомога родинам із дітьми у цьому агломераті. Побіду будь за нами. Придбати речі першої необхідності у людей, які лишаються в окупації, немає можливості, роботи у цих містах немає. Благодійники ж розписуються у своїх щедротах. Ось, наприклад, повідомлення про те, що з Татарстану до підшефних міст доправили допомогу, а саме дорожні знаки, які відповідають стандартам РФ. Є фото, де дах відновлюють за допомогою багатошарового ДСП. На кого це розраховано? Це ж маразм. Основна мета – це не відновлення інфраструктури, а можливість грабувати російський бюджет. Це основа усіх цих схем псевдовідновлення. Передають не лише дорожні знаки, а й до абсурду, а й смітники. Їх везуть з Татарстану, Пермської області, тобто через усю Російську імперію. Варто розуміти, що Северодонецьк, Лисичанськ, Рубіжне – це так званий промисловий трикутник. Тобто там знаходяться багато підприємств, які б самі могли виробляти сміттєві баки. Тобто на території Луганщини. Але ж комусь вигідно навіть у таких дрібницях мати доступ до російського бюджету. Получить доступ до російського бюджету. А ось так виглядає розпіарена у російських ЗМІ поставка товарів з Татарстану. На цьому відео один з колишніх магазинів великої української мережі. Його вивізку окупанти затягнули банером. Республіка Татарстан нам розширила асортимент товарів, дуже вкусного і хорошого. Спасибо їм за це. На фото асортимент – сухарі, вівсяне печиво, солодка газована вода, чай та якісь соління. Заробити на окупованій Луганщині просто ні на чому, це розуміє бізнес. Єдине, на чому можна розжитись – це на розпилі бюджетних коштів, які виділяються на так звану відбудову. А у Росії переконують, що на цю статтю видатків пускають 225 мільярдів рублів. Розграбовують до 30% від сум, що виділяються на той чи інший об'єкт. Тобто в залежності від його масштабу та апетитів російської сторони. Поки що російські пабліки демонстративно висвітлюють картинку відновлення лише Маріуполя. Але із цим не все так добре. У мережі вже з'явилася інформація, що на цій статті влада Санкт-Петербурга розпорошила 14 мільярдів рублів. Стосовно відбудови окупованих міст Луганщини, то тут пропагандистам похвалитись нічим. У мережі є лише фото створення патріотичного муралу молодогвардійцями. У триколор вони пофарбували стіну, з якої відвалилась частина утеплювача.